Потужний ракетний удар по Дніпропетровщині. У Новомосковському районі ракети зруйнували нафтобазу. Сталося займання, його довго приборкували працівники ДСНС. Троє з них зазнали опіки, один від них помер. Крім того, 11 цивільних дістали поранень та опіки. Одна людина згодом також померла в лікарні. Загалом російські війська завдали по області 5 ракетних ударів. З нами на зв'язку з Дніпра Христина Мингелюскайте. Христина, тобі слово. Вітаю, студія. Ворог завдав одразу 5 ракетних ударів по Дніпропетровщині. У Новомосковському районі ракети зруйнували нафтобазу. Почалася пожежа, рятувальники і сьогодні продовжували її ліквідовувати. Вранці на місці удару вибухнув резервуар із паливом. Один рятувальник загинув, ще двоє працівників ДСНС постраждали. Їх шпиталізовано. Через цю атаку постраждали і цивільні. У всіх травми різних ступенів, зокрема опіки. Через ракетну атаку по нафтобазі постраждали ще 11 цивільних громадян. Зокрема, одна людина у важкому стані, 6 громадян в ступені середньої тяжкості. Вони наразі у лікарні, ще четверо людей з легкими ураженнями. Один із поранених помер у медзакладі. Лікарі зробили все можливе, аби зберегти йому життя, але стан був критичним. На ліквідації займання працювали 50 ДСНСників і 13 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Ще дві крилаті ракети напередодні в день поцілили по Кривому Рогу. Ворог обстріляв соціальний об'єкт в Вінгулецькому районі. До пізньої ночі на місці працювали рятувальники. Я не можу дати всю інформацію, але розрушення дуже значительні. Є втрати, а серед громадян є двоє пострадавших. Медики оказали, звісно, необхідну допомогу. Ворог не припиняє обстрілювати населені пункти на межі з Херсонщиною. Напередодні гатив по Апостолівській та Зеленодольській громадах. Найбільше бив по Великій Костромці. Тут, на щастя, постраждалих немає. Ми уважно стежимо за ситуацією на Дніпропетровщині. Студія. Дякую, Христина. Це була Христина Венгелюскайте. Вона розказала про ситуацію на Дніпропетровщині. Одна людина загинула, п'ятеро поранених унаслідок обстрілів російською армією Харківщини. Напередодні ввечері окупанти вдарили по селищах Донець та Андріївка. Поранені 4 людини. Жертвою став старенький чоловік, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Ракетами обстріляли нафтопереробне підприємство на Ізюмщині. Масштабну пожежу гасять вже майже добу. Поранено чоловіка і в Чугуєві. На фронті бої окупанти дистанційно замінували черкаські тишки. Поблизу Рубіжного безуспішно провели розвідку боєм. З авіації обстріляли Золочівську громаду. По Харкову ворог щоночі б'є ракетами. Окупанти мають намір просунутися вперед. На кордоні в Білгородській області накопичили до 7 батальйонно-тактичних груп. Близько 6 штурмовиків та 15 гелікоптерів. І хоча міста вони не здобудуть, однак просунуться, щоб знову гатити по ньому з артилерії, можуть, попередив радник Офісу президента Олексій Арестович.